YouTube канал, що говорить про фантастичні книги авторів, тренди та все, що змушує наше серце битися частіше. І сьогодні у нас автор, я не побоюся цього слова, легендарний. Адже сьогодні у нас в гостях автор, творець самого Білого Вовка Геральта із Рівії, а саме пан Анджей Сапковський. Вітаємо! Добрий вечір. Good afternoon, everybody. Hello, Kiev. Нас Марта. так. У нас сьогодні буде переклад. Так, Марта, привітайся, будь ласка, з нашими колегами, з нашими глядачами і розкажи трошечки про себе, хто ти така. Так, всім добрий вечір. Мене звати Марта Крапивницька, і я сьогодні перекладатиму для вас пана Анджея Сапковського. Я є аспіранткою Києво-Могилянської академії і опинилася тут, тому що досліджую творчість пана Сапковського і пишу дисертацію про Відьмака. І, до речі, я хочу одразу нагадати нам, що сьогодні ми збираємо на потреби госпітальєрів. Це медичний батальйон, який рятує життя на передовій. Тому ви можете задонатити, відсканувавши QR-код у нас вгорі, або я закріпила в повідомленнях лінку і буду періодично скидати лінку на нашу банку, щоб ви могли за нею переходити і донатити. Я запрошую всіх підтримати нашу ініціативу. Ми сьогодні не представляємось, тому що я думаю, що ви вже всі нас знаєте, але тим не менш. Я Світлана Тераторіна, ми сьогодні з абсолютно різних міст України і не тільки. І я шалено рада бути тут, і шалено рада, що пан Анджей зголосився на це інтерв'ю. А також закликаю всіх, хто сьогодні нас дивиться, походити по нашим іншим інтерв'ю. У нас їх дуже багато. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночки, лайки, щоб таких класних інтерв'ю у нас було щоразу більше. Ну і, друзі, нагадаємо про те, в якому форматі відбуватиметься нині у нас зустріч. У нас є перелік питань, у нас є ви, наша чудова аудиторія, і ми готові приймати ваші запитання. Ми задаватимемо наші запитання українською. У той час текстом на екрані ви побачите, власне, сам текст запитання. Опісля того, як ми завершимо казати наше питання, пані перекладачка відтворить його польською, наш автор дасть відповідь польською, і ми почуємо після цього від нашої перекладачки українську версію відповіді. Ми закликаємо вас питати нам якомога більше запитань українською, польською чи англійською, і, звісно ж, ми не приймаємо ніяких запитань мовою агресора. І не забудьте, що сьогодні ми розіграємо аж 2 суперпризи. У нас в Інстаграмі ми розіграємо цілий цикл книжок «Відьмак» Анджея Сапковського українською за найкраще питання видавництву КСД та лорбук «Світ Відьмака» людині, що задасть найкрутіше запитання видавництву Вовкулака. Тож не пропустіть, сьогодні ми анонсуємо ці запитання, а також включимо 2 зіркових блогерів, які теж можуть задати нам запитання. Ну що, любі, поїхали. Отже, «Відьмак» почався із оповідань, де вустами Геральта з Рівії, мисливця на монстрів, ми дізнаємося про те, як часто страшне, огидне та зле ховається не в нечисті, а в людях. З чого почалася історія для вас? З образу протагоніста чи цілого сірого світу, який доводить йому, що зло всюди? Saga wiedźmińska zaczęła się od opowiadań, jakich Geralt z Rivii, zabójca monstrów, opowiada o tym, jak często zło i okrucieństwo chowa się w potworach. Nie w potworach, a w ludziach. Z czego dla pana zaczęła się historia? Z postaci protagonisty, czy z tego moralnie szarego świata? Polish? Po polsku? Po polsku, tak, proszę po polsku. To jest tak strasznie dawno, że już na dobry porządek to nie pamiętam. W każdym bądź razie ciekawe jest to, że zaczęło się nie od historii, nie od fabuły, nie od pomysłu na opowiadania, ale od nazwy. Dlatego, że w języku polskim nie ma męskiego rodzaju od wiedźmy. Wiedźma jest tylko rodzaju żeńskiego.
Wydawało mi się, że to jest niesprawiedliwe, że powinien być też rodzaj męski od wiedźmy i wymyśliłem nazwę Wiedźmin. Nie ma takiego słowa w słownikach, w tej chwili już się zaczyna pojawiać. Tłumacze sobie z tym jakoś tam poradzili. Niektórzy przekładali to opisowo, niektórzy też, tak jak ja, wymyślali nowe słowo w języku. W każdym razie zaczęło się od nazwy, a za nazwą poszła cała reszta. Pierwsze opowiadanie, nie wiem czy ktokolwiek je pamięta, nazywało się Wiedźmin. Było to bardzo dawno temu, w 1986 roku. I fabuła opowiadania zasadzała się na przeróbce baśni, znanej w Polsce i myślę, że na świecie też. A pomysł miał być na jeden raz. Ja pisząc pierwsze opowiadanie i wysyłając je do fantastyki, nigdy nie przypuszczałem, że ja napiszę choćby jeszcze jedno. Nie miałem tego w planie. To miała być sztuka na raz. Okazało się, że wyszło na więcej niż na raz i już w tej chwili niedługo będzie 40 lat, jak już bawię się w tę historię. I Wiedźmina pochwalę się, przełożono już na ponad 40 języków. To jest niezły wynik. Так, bardzo dobrze. Dziękuję bardzo. Власне, почалася ця історія настільки давно, що я вже і не до кінця пам'ятаю. І початок історії Відьмака, він був не в самій історії, все почалося зі слова. Власне, зі слова відьмак, тому що у польській мові не було перепрошую, відповідника до слова, до слова, яке в жіночому роді означає відьма. Відповідно, такого слова для чоловіків не було. Ну, і це якось несправедливо, погодьтеся. Власне, тому я вирішив придумати слово відьмак. Перекладачі, вони якось дали собі з цим раду, якось поперекладали, та й воно так, власне, і вийшло. Але, було це дуже давно, власне, в 86-му році. І фабулу я будував із відомої казки. Думаю, ця казка є відомою не тільки в Польщі, але й у світі також. І взагалі не планував продовжувати. Це мала бути одноразова акція, а вийшло, що ні. І ось це триває уже багато років і наразі перекладено на 40 мов. Думаю, що це дуже непоганий варіант. Дякую. Добре. Світлано, ти, здається, зам'ючена. Так. Дякую. Я, власне, хотіла запитати про феномен цього слова «відьмак», але мене цікавить ще одне питання, і воно безпосередньо стосується і мого творчого методу. Для безумовною цінністю і «відьмака», і згодом саги про Рейневана є локальний сеттинг, відмінне знання історії, побуту, міфології, військової справи тощо. Як ви здійснювали історичну розвідку для ваших tekstów? Jak це все відбувалось? Właśnie jestem też zainteresowana w tym słowie Wiedźmin. No tylko teraz chcę zapytać inne pytania, dlatego że też pracuję z różnymi takimi źródłami historycznymi i interesuje mnie, czy pan pracował z jakimiś takimi źródłami, kiedy pracował nad Wiedźminem, kiedy pracował nad sagą o Rejwanie. Dlatego myślę, że wartość, ta bezwarunkowa wartość sagi wiedźmińskiej to jest jej setting lokalny. To czy pan robił jakieś takie specjalne badania polskiej mitologii, na przykład życia domowego i tak dalej? No, pisząc historie wiedźmińskie, to nie musiałem wielkich badań przeprowadzać, dlatego że to było fantasy, więc tutaj można sobie pozwolić na dużą dawkę dezynwoltury. Fantazja ważniejsza jest niż jakby
wielka wiedza, którą między nami mówiąc miałem, dlatego że ja nie zaczynałem pisać w wieku dziecięcym albo młodzieńczym, tylko mając ponad 40 lat. W związku z tym miałem już pewien zasób wiedzy przerobiony. Jestem, jakby nie było, pochwalę się znowu erudytą, przeczytałem w życiu ładnych parę książek, powiedzmy sobie parę tysięcy książek. Jakiejś tam wiedzy nabrałem, no, takiej, która pozwala mi wiedzieć, co to jest halabarda, jak wygląda uprząż konia, prawda? Nie musiałem do tego specjalnie z wielkich studiów przeprowadzać, chociaż było czasami to niezbędne, czasami tak. Zupełnie co innego było z tak zwaną trylogią husycką, czyli sagą o Rejnewanie. To była fantasy historyczna, czyli oparta na realnej historii. Więc żeby wiedzieć cokolwiek o tej realnej historii, nie pomylić się specjalnie, no można było też pewnie różnych figli stosować. Nie uważałem tego za Pismo Święte. Ale badania musiałem przeprowadzić i to dosyć precyzyjne. No przynajmniej rok lub nawet więcej, zanim w ogóle zacząłem pisać, a w trakcie pisania pojawiały się problemy, które wymagały studiów dalszych i to mocno głębokich. No na szczęście mamy internet, w internecie jest wszystko, więc jak zabrakło jakiejś książki, jakiejś encyklopedii, był internet i chwała mu za to. Ще chciałam spytać, a co chodzi o mitologii takiej słowiańskiej? Czy były jakieś takie badania? Nie, ja ją znałem po prostu. Miałem to przerobione. Jako dziecko czytałem baśnie, czytałem książki o królu Arturze. Nie musiałem tutaj prowadzić żadnych specjalnych studiów, tym bardziej, że to, że historia Wiedźmina oparta jest na słowiańszczyźnie i słowiańskiej tylko mitologii, to jest nieprawda. To są wymysły dziennikarzy. Dla mnie mitologia słowiańska w pisaniu była równie dobra jak mitologia germańska, jak mitologia skandynawska, jak mitologia japońska i Indian ze szczepu 6 plemion. Nie stanowiło to dla mnie większej różnicy. Czerpałem sobie z tych zasobów wedle woli. Fabuła była ważniejsza niż, że tak powiem, ten cały mitologiczny kontekst. Dobrze? Nie musiałem tutaj specjalnych studiów przeprowadzać. Co trzeba było, to wiedziałem. Dobrze, dziękuję bardzo. Отже, коли я почав писати фентезі, то мені не було потрібно робити аж настільки глибокі дослідження, оскільки коли пишеш фентезі, важливішим все ж таки є твоя фантазія. І вона є важливішою, ніж оці великі енциклопедичні знання, які ти можеш написати в своїй книжці. Звісно, місцями там було потрібно підчитати якісь моменти, там, наприклад, там, що таке алебарда, як там їздити на конях. Це я, в принципі, то і знав. Тобто, якісь потрібні знання, я їх вже мав. Інше діло було, коли я писав Гусицьку трилогію, адже це фентезі засноване на реальних історичних подіях, тому тут дослідження було потрібне, і це було, власне, дуже глибоке дослідження. І, слава Богу, у нас є інтернет, в інтернеті є все, і тому проблем якихось із пошуком інформації у мене, власне, не виникало. Хоча я теж не можу сказати, що Гусицька трилогія – це Біблія і все, що в ній написано, це правда. Що ж до міфології слов'янської, також не було потреби робити окремих особливих досліджень, адже я ріс на казках, легендах, я дізнавався про різні міфи, і міфологія слов'янська є для мене таким самим цим інструментом, як і будь-яка інша міфологія, як міфологія германська, як міфи про короля Артура, які я теж добре знаю. Тому,
Коротко кажучи, все, що було мені потрібно, я знав і більше концентрувався на фабулі. Дякую. Так, а поки ви слухаєте інтерв'ю, я дивлюся, як ви донатите, і це прекрасно. Друзі, ми вже понад 10 тисяч маємо, не зупиняйтеся. А також я хочу вам нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, подивилися наші інші відео, поширили цей контент своїм друзям. І якщо вам сподобалося, то ви можете також нам скинути копійчину, як то кажуть відьмакові, на Buy Me Coffee. Моє питання. Історія Геральта починається з оповідань, а виростає в романи. У який момент форма та величина історії для вас змінилась? Як різнилось відчуття письма від оповідань до романів? Tak, jest. To czyli tak, historia Geralta, ona zaczyna się właśnie od opowiadań, a potem przerasta w takie duże formy i w takie nowele, tak? I chciałam by spytać, jak zmieniło się te odczucia z piśma od opowiadań do dużych rozmiarów? Te opowiadania, ja już nawet nie pamiętam, ile tych opowiadań było, ale wystarczyło na 2 zbiorki, więc myślę, że więcej niż 10. Prawda jest taka, że w czasach, kiedy ja zaczynałem pisać, polski autor nie mógł liczyć na cokolwiek więcej niż na opowiadanie. Było pismo Fantastyka i tam można było wysyłać swoje teksty i ryzykować, że je albo wezmą, albo wyrzucą. Natomiast pisanie dużych książek i wysyłanie ich do polskiego wydawnictwa było skazane na niepowodzenie od razu, na samym wejściu. Wtedy nikt nie cenił nowych polskich autorów, bo uważano, że nie przyniosą oni żadnego zysku wydawnictwu. Liczyli się Amerykanie, a z Polaków to Lem. Nikt więcej, na dobry porządek. Czyli nie można było pisać od razu książek, bo to byłoby pisanie do szuflady. Nie byłoby z tego żadnego skutku. Już nie mówiąc o tym, że finansowo nie przeżyłby nikt za takie rzeczy. To się zmieniło. Troszkę dzięki mnie się zmieniło, dlatego że po prostu w którymś momencie powiedziałem sobie, że ja mam trochę dość opowiadań, dlatego że opowiadanie to zresztą nie ja to wymyśliłem, tylko Isaac Asimov, że opowiadanie to jest linia, a powieść to jest płaszczyzna, coś dużego, po czym można się bardziej poruszać, z większą swobodą, ale jak mówię, nie można było w Polsce tego dokonać w żaden sposób, ale był taki jeden człowiek, przez skromność nie powiem, kto to był, który zaryzykował i do wydawnictwa coś takiego dał. Wtedy już dokładnie nie pamiętam, co to była za książka, ale była. Wydawnictwo też zaryzykowało bardzo mocno, dlatego że musieli przecież ponieść koszta, żeby książkę wydać. A spodziewany zysk mógł być albo mógł nie być. Ale okazało się, że wszystko było fajnie i ładnie poszło. I od tamtej pory całkiem dużo polskich autorów wydaje książki, duże książki. Wydawnictwa biorą je chętnie, dlatego że okazało się, że polskich autorów też się czyta. I też wydawnictwo zarobi na nich, a przynajmniej nie straci. Так, добре. Дякую bardzo. Власне, коли я починав писати, то польський автор не міг очікувати на щось, на будь-що, власне. Тому що тоді читалися американські автори, з польських авторів читався тільки Лем. І я спробувала з оповідань, бо був журнал «Фантастика», можна було туди податися, можна було публікувати оповідання, це принаймні було доступним.
Але потім ці оповідання вони тягнулися один за одним. Ну, я їх навіть вже й не пам'ятаю, скільки їх було. Якщо вийшло 2 книжки, ну, напевно, оповідань 10 таки було. Тож, власне, це я змінив ставлення до польського письма і можливості для польського письма. Адже раніше, знову ж таки, оповідання це було для Азімова. Але польські автори теж почали писати оповідання. І зараз ситуація змінилася. Зараз польські автори можуть писати не тільки оповідання, вони можуть писати великі романи, і ці романи вони будуть читатися. Раніше це просто було би письмом, яке ти ховаєш в шухляду і більш нікому не покажеш. А зараз ми бачимо великі зміни. Стосовно відчуття форми, це оповідання, власне, лінія. Оповідання має лінійний сюжет, тоді як роман, він ширший. Роман – це є площина, і там більше можливостей для того, щоб розгулялася фантазія. Дякую. Дякую дуже, шановні глядачі. Нагадуємо вам, що ми сьогодні збираємо на потреби госпітальєрів, щоб вони могли вчасно надавати допомогу усім нашим захисникам, щоб ми могли ось так з вами зустрічатися, говорити про книжки, і цьому ми тільки завдячуємо Збройним силам України. Тож, будь ласка, переходьте за QR-кодом, який ви бачите в куточку стріму, і донатьте, всі кошти підуть на госпітальєрів. А ще нагадую, що перед цим стрімом ми проводили розіграш, і сьогодні у нас від КСД величезний приз. Всі книги серії «Відьмака» від пана Анджея Сапковського. І видавництво обрало найкраще питання. І отже, ці книги ідуть шановному Санчесу. Це такий нікнейм, ми потім знайдемо, бо видавництво знайде і книжки такі віддасть. Але хочу озвучити питання переможця. Отже, пане Анже, якщо б вам запропонували писати під псевдонімом, як ми знаємо, наприклад, так зробила Джоан Ролінг, або абсолютно іншим ім'ям, про яке ніхто не знав, то що би ви написали? Чи був би це новий всесвіт, чи ви б продовжили робити щось схоже, те, що вже виходило під вашим ім'ям? Дякую. Марта? Чи таке питання, пане Анджею? Якби pan mógł pisać pod pseudonimem, tak żeby nikt nie znał, co to pan pisze, to co by wtedy pan napisał? Czy to by był jakiś inny taki świat, czy to by było jakaś kontynuacja tam Wiedźmina na przykład, albo coś podobnego do tego? Co by to wtedy było? Nie wiem, bo nigdy czegoś takiego nie planowałem, ani nie myślałem o czymś takim, żeby coś takiego zrobić. Ja cały czas żałuję, że ja piszę pod własnym nazwiskiem i imieniem. Tak się złożyło i tak zostało, ale żałuję, bo gdybym mógł cofnąć czas, to bym sobie wymyślił pseudonim i pisałbym pod pseudonimem, tak jak zresztą wielu polskich autorów fantastyki pisało. Z tym, że nigdy nie można by się w Polsce ukryć pod pseudonimem całkowicie. Tak, żeby nikt nie wiedział, kto to jest, nie mógł nawet tego odgadnąć w żaden sposób. A dlaczego? Dlatego, że księgowość, czyli buchalteria, która płaci pieniądze autorowi, musi mieć prawdziwe dane, a jak księgowość wie, to wszyscy wiedzą. Także tutaj zabawa typu, tak jak na przykład swojego czasu Stephen King pod pseudonimem pisał Richard Bach i długi czas nikt nie wiedział, kto to taki jest ten Richard Bach, bo to było można zrobić w Ameryce. W Polsce by się nie udało nigdy i nie można było nawet o tym myśleć. Czy kiedykolwiek jeszcze w życiu na taki pomysł wpadnę i nagle coś napiszę pod pseudonimem? Nie wiem, nie planuję, ale wszystko jest możliwe. Wszystko jest, nic, niczego nie można wykluczyć, niczego.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ну, власне, я ніколи не я не можу сказати, що б я тоді написав, тому що я не хочу писати під псевдонімом. Я такого не планую і, в принципі, ніколи не планував. Але, знаєте, я шкодую, що я не пишу під псевдонімом. Якби я міг повернути час назад, то я би тоді писав під псевдонімом. Але, на жаль, це вже міняти пізно. Ну і, власне, у Польщі не можна сховатися під псевдонімом. Ну, наприклад, раніше там Стівен Кінг писав під псевдонімом, Річард Бах писав під псевдонімом. Ну, у Польщі так би не вийшло, тому що у Польщі існує бухгалтерія. І бухгалтерія має знати, як тебе звати, і інакше не можна, бо тобі мають виплатити рахунки. Так що ні, у Польщі це не є можливе. Чи буду я писати колись під псевдонімом? Ну, не знаю, я думав про це. Все може бути, тому хто зна. Дякую. Любі друзі, зараз у нас буде запитання із аудиторії. Ми страшенно вам вдячні за ваші запитання, ми їх намагаємося відстежувати. Правду кажучи, їх доволі багато. Ми задамо не всі з них, задамо кілька і знову повернемось до ваших запитань трішечки пізніше. І перше запитання таке. Дуже проглядається паралель Нільфгарду зі стародавнім Римом. Чи надихали вас реальні державні утворення для створення королівств півночі? Chodzi o to, że Imperia Nilfgaard jest bardzo podobna do antycznego Rzymu i czy pan ma jakieś takie pomysły o tym, żeby to było podobne? Czy była jakaś inspiracja? Nie było żadnej inspiracji. To jest czysty przypadek. Cesarstwo Nilfgaardu zostało wymyślone jako agresywne cesarstwo, które chce, prawda, według fantastycznych realiów zawładnąć światem. No, podobnie, że historia analogicznie Rzymu wygląda, to czysty przypadek. Ja absolutnie nie chciałem się tutaj wzorować na czymkolwiek i nie jest to żaden klucz do odszyfrowania czegoś w moich książkach. Absolutnie nie. Oczywiście historia Rzymu jest mi świetnie znana, równie dobrze jak historia Europy i świata, ale nie ma tutaj żadnego celowego działania z mojej strony, żadnego ukrytego celu. Dobrze, dziękuję. Власне, це випадковість. Я не планував робити якихось прямих паралелей із Риму, адже Нільфгард є вигаданою імперією, такою дуже агресивною державою, яка планує захопити цей вигаданий світ, в якому вона існує. І якихось паралелей з Римом навмисне я не робив. Тому те, що вони схожі, це не є там ключем до моєї творчості. Тут не варто шукати якихось підказок. В принципі, історія Європи, історія Риму, вона є загальновідомою, тому, можливо, щось нагадує. Але я не планував на це посилатися. Дякую. Маємо також багато запитань про карти і підсумуємо всіх одним запитанням. Czy miał pan własną mapę kontynentu, pracując nad sagą Wiedźmina? Nie miałem. To pierwszą mapę stworzył czeski tłumacz i w zasadzie wszystkie mapy późniejsze, a było ich mnóstwo, bo różne wydawnictwa zagraniczne chciały koniecznie mapę mieć, gry chciały mapę mieć. Na dobry porządek to wszyscy ukradli ten pomysł czeskiego tłumacza. Nikt się do tego nie przyznaje. Nie, wszyscy twierdzą, że to ich oryginalne pomysły. Nieprawda. Ukradli zwyczajnie i koniec. Dlaczego ja nie miałem mapy? No, przez złośliwość. Ja wszystkie książki fantastyczne miały mapę. Ja powiedziałem, moje nie będzie miała. I nie miała. Dziękuję. Власне, я не мав такої карти, я писав без карти. Першою картою це була карта, яку створив чеський перекладач.
І вже після нього ця карта почала з'являтися в різних обробках, в інших там перекладах, в інших якихось виданнях. І всі казали, що це їхня ідея, це їхня карта, але це брехня. Вони її вкрали. Ну, кажуть, що не вкрали, але вкрали. І чому я не працював з картою і її не було у моїх книжках, то, власне, тому що усі фентезійні історії мають великі карти, і я подумав, а моя не буде мати, тому її не було. Дякую. Ну що ж, я напевно почну. Мене представляти не будуть. Я сама представлюся. Вітаю, пана Анджею. Witаю, audytoria. Kłaniam się. Ja jestem українським блогером, який мовить о коміксу, про комікси. І, відповідно, я би була блогером не про комікси, якби не запитала вас про цей комікс, який я знайшла в Кракові. Я тимчасово зараз мешкаю в Кракові у зв'язку з війною і, відповідно, досліджую культуру Польщі. І, отже, моє питання полягає в тому, що в далеких 90-х ви починали співпрацю разом з Богуславом Полчем та Мачеєм Паровським, власне, над польським коміксом по Відьмаку. І, що цікаво, наскільки я пам'ятаю, це перша візуалізація Відьмака, керована вами, і це перший погляд на Відьмака. Як на той час прийняла аудиторія візуалізацію Всесвіту? No to dawne czasy. Smutna jest też historia tego, że no, z tych autorów komiksu zostałem tylko ja. Dlatego, że już no, nie ma między nami już ani Polcha, ani Parowskiego. Maciej Parowski był pomysłodawcą tego. To był jego pomysł, jego idea, on tym żył. Miał za sobą już liczne doświadczenia komiksowe we współpracy z Polchem i no jak wiadomo zawsze podobały mu się historie wiedźmińskie, był ze mną na tyle w przyjaźni, że ja mu czytałem nawet swoje rękopisy, zanim się ukazały gdziekolwiek i któregoś razu po prostu powstał pomysł, zrobimy komiks. Komiks był robiony przez Maćka, który był autorem scenariusza i przez Bogusia Polcha, który rysował. Mój udział przy tym komiksie był żaden praktycznie, oprócz tego, że figurowałem jako jeden z autorów. No trudno nie figurować, skoro komiks był o Wiedźminie, a kto Wiedźmina wymyślił jak nie ja. Natomiast mojej współpracy przy komiksie nie było na dobry porządek. Ja nigdy nie próbowałem, przepraszam, nieprawda, próbowałem na samym początku niekiedy mieć jakieś uwagi w stosunku do rysunków Polcha, ale, przepraszam, łacińskie powiedzenie jest de mortuis aut nihil aut bene, czyli o nieżyjących albo dobrze, albo wcale. Ale po prostu Boguś Polch na moje uwagi powiedział, żebym poszedł sobie, prawda, krótko mówiąc. I na tym się skończyła moja współpraca i moje uwagi. I już więcej ich nie zgłaszałem. Komiks, pytanie było, czy owszem, on się całkowicie popularny zrobił i nie powiem, żeby wydawnictwo pruszyńskie miało jakieś problemy z tym, że musiało do niego dokładać. Tego mi się nie wydaje. Co więcej, ten komiks chyba wydawany jest do dzisiaj, bo takie są prawa autorskie. W tej chwili wdowa po Polchu ma prawa, nie wiem kto ma prawa po Parowskim, moje ciągle są przy mnie, ale komiks jest wydawany dalej. Co pani mi pokazywała, to wielkie wydanie, takie grube, gdzie wszystkie komiksy są, no to całkiem niedawna sprawa jest, to wyszło parę lat temu. Jako seria. Tak, to gruba taka księga, ja też ją mam, to pewnie, że tak. Добре, дякую. Ну, власне, це досить сумна історія, оскільки
Наразі тільки я один залишився живих із людей, які працювали над цим коміксом. І людиною, чиєю головною ідеєю був цей комікс, це, власне, був Паровський, йому подобалася історія про Відьмака, і він сказав, давай зробимо комікс. Ну, власне, так ми і зробили цей комікс. Я був всього лиш одним із авторів, ну, тому що якось складно робити комікс про Відьмака без автора Відьмака. Але якоїсь дуже особливої ваги у мене не було при створенні цього коміксу. Я пробував, але давати якісь зауваги, але мені сказали, що не треба, і я перестав пробувати це робити. Стосовно популярності коміксу, наскільки мені відомо, комікс дуже добре продавався і тоді, і, власне, він виходить до сьогодні, продається і зараз, тому це досить популярна річ, і це видання, яке ви показуєте, воно не таке давнє, і я його, звісно ж, теж маю. Це така хороша груба книжка. І стосовно питання про чи це є серією, так, це така серія історій. Дякую. Ja może jeszcze dorzucę, że pierwsze zeszyty tego komiksu, te same pierwsze, w tej chwili wśród kolekcjonerów osiągają dosyć wysokie ceny. А яких цен? No, tego to ja nie wiem, ale dużych. Власне, хочу докинути ще те, що саме перші видання, вони серед колекціонерів зараз коштують дуже-дуже багато, скільки я сказати не можу, я не знаю, але знаю, що багато. Мар'ям, ти знаєш скільки? Я, власне, шукала цю книгу на OLX чи якихось інших сайтах, тобто неофіційно, новеньке, так, у мене нове видання. А є оригінальне з підписами авторів навіть, то там суми були достатньо великі. Ja to wiem. Так. Наразі дякую. Я думаю, це все від мене. Гарного дня. Любі друзі, не зле буде нагадати, що проект «Фантастичний толк» – це є дітище 5 письменниць. І кожна з нас, окрім того, що пише книги української фантастики, ще й має основну роботу, тож ми всю душу вкладаємо в цей проект. Тож, якщо вам цікаво підтримати нас щомісячно або ж підтримати нас одноразово у форматі 1, 2 чи 3 кав, будь ласка, переходьте на наш сервіс Buy Me a Coffee, також посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео, адже кожна копійчина дозволяє нам здобувати кращу картинку, кращий звук, розбиратися ще більше і більше в нетрях Ютубу і приводити до вас неймовірних класних авторів. А ми тим часом рухаємося далі. Пане Анджею, мені дуже цікавий ваш бекграунд. Наскільки я розумію, у вас є великий досвід роботи у сфері торгівлі. Наскільки розуміння бізнесу, маркетингу та людських потреб вплинуло на формування історії Геральта? Tak, to prawda. Ja pracowałem w tak zwanym przedsiębiorstwie handlu zagranicznego w czasach, kiedy w Polsce za dawnego poprzedniego ustroju istniał monopol handlu z zagranicą. Nie mógł z zagranicą handlować nikt oprócz wyspecjalizowanych central. W jednej z takich central ja pracowałem przez blisko 30 lat. Trochę o handlu wiem. Czy to mi w czymkolwiek pomogło? No, myślę, że tak, dlatego że zdarzyło mi się kilkakrotnie wpleść w fabułę jakieś historie związane z ekonomią, z handlowaniem, z działalnością banków, z walutami. To mój kot przyszedł. To mój kot, to jest jego ogon. Kocica. Tak, to tyle. Kocica. Коли я працював в торгівлі, тоді я працював я працював з торгівлею за кордоном, і тоді мало хто в Польщі міг працювати
в такій сфері, для цього були потрібні спеціальні дозволи. І робота в цій сфері, я думаю, що так, що вона мені допомогла, адже я краще розумів, як працює банк, як ходять гроші, і це такий непоганий досвід. І, власне, це мій кіт і його хвіст. Дорогі друзі, нагадую ще раз про донати, про потреби госпітальєрів, на які ми сьогодні збираємо. За оновленими даними, у нас уже спільними зусиллями нам наразі вдалося зібрати 41 200 гривень, але я думаю, що це ще не фінал, і ви постійно донатите і правильно робите, тому що тільки завдяки Збройним силам України ми сьогодні на цьому ефірі. Передаю слово дівчатам. Дякую. Вітаю, мене звати Ніка. Вітаю чат, вітаю пана автора, вітаю котика особливо. Дуже цінуючи ваш стиль написання і ваш смак, я не можу не поцікавитись. В мережі неможливо знайти списку рекомендованих книжок, які б ви радили прочитати. Якось Ніл Гейман познайомив своїх читачів з романами Сюзанни Кларк та Хоуп Мірліс. Чи можете ви зараз називати декілька книг чи авторів, які, на вашу думку, заслуговують уваги? Дякую. Dякую. To czyli tak, w internecie nie można znaleźć jakichś takich listek książek, jakich pan mógłby polecać. Kiedyś na przykład Neil Gaiman prezentował swoim czytelnikom powieści Suzanny Clark oraz Hope Millers. Czy może pan polecać do przeczytania jakieś książki albo rekomendować pewnych autorów? No, oczywiście, że tak. Ja czytam dużo fantastyki, nie tylko fantastyki. Przynajmniej 50 książek rocznie. No, myślę, że to jest prawdziwa cyfra, 50 książek w roku. Niektóre z nich czytam i zapominam i prawdopodobnie nigdy do nich nie wrócę. Niektóre czytam z przyjemnością, a niektóre uważam za pewnego rodzaju wydarzenia w branży fantastycznej. Myślę, że do takich, żeby nikogo nie skrzywdzić, że zapomnę, ale myślę, że należałoby wymienić tak. Madeline Miller, książka, która nazywa się Circe, w polskim przekładzie Kirkę. Obie książki Stephena Kinga najnowsze, czyli Fairy Tale i Billy Summers. V.E. Schwab, młoda amerykańska pisarka. Książka nazywa się The Invisible Life of Eddie LaRue, czyli Niewidzialne życie Eddie LaRue. Równie młoda pisarka, ale nieźle się zapowiadająca, Peng Shepard. Napisała książkę The Cartographers. Uważam to za całkiem niezłą książkę. Co jeszcze? Coś, jakiś takich notatek nie mam, czy czegoś jeszcze. No jest, zapomniał jeszcze, to prawdziwe wydarzenie uważam, chociaż jakby mało się o tym mówi, ale francuskiego autora Hervé Letellier, który napisał książkę L'Anomalie, czyli Anomalia. Chinka z pochodzenia, pisząca po angielsku, R.F. Kuang. Książka nazywa się Babel. Chodzi o biblijną, oczywiście, wieżę Babel. Holly Black, The Book of Night. Też całkiem nowa książka i całkiem niezła. Także, no to by było tyle, na tyle myślę. Tych książek, które uważam za wydarzenia na przestrzeni ostatnich kilku lat. Wydarzenia, bo dobrych książek było całe mnóstwo. Było mnóstwo kontynuacji cykli, równie dobrych jak całe cykle, no ale te książki szczególnie uważałbym za naprawdę kamienie milowe fantastyki. Дякую bardzo. Власне, я дуже багато читаю, тобто я читаю десь так 50 книг в рік. І деякі книжки проходять повз мене, я ніколи до них не повертаюся, деякі такі є непогані. І, звісно, є книжки, які я можу назвати не просто хорошими, які я можу назвати подіями. І про них я хочу сказати.
А також я читаю багато фантастики, але не тільки фантастику. Тож, що я міг би порадити, це «Цирцея» Медлін Міллер, обидві нові книжки Стівена Кінга, далі «Незриме життя Аді Лярю» від Вікторії Шваб, книжку «Бабель» Ребекки Кван, книжку «Ночі» від Голлі Блек. Так, przepraszam pana, tam była książka Banks Shepard, tak? Kartograf. Bank Shepherd. Nazywa się The Cartographers. Cartographers. Nie ma Тобто, jeszcze przełożona na polski, więc nie wiem, jak się po polsku będzie nazywać. так, ну, власне, у нас немає зараз перекладу, тому ми щойно почули, як воно звучить в оригіналі. І книжку французького, przepraszam, to ten francuski autor, czyli autorka? Autor. Hervé Letellier. Hervé Letellier і Аномалія. Anomalia. Так? І книжка «Аномалія», і в мене все. Jak zapomniałam coś mówić, to przepraszam. Nie, wszystko, chyba wszystko. Добре, дякую. Дякую, на цьому все. Всього найкращого і до зустрічі, сподіваюсь. Любі друзі, хочемо вам зауважити, що перш за все ми обов'язково запишемо всі книги, згадані нашим автором, і викладемо їх після нашого інтерв'ю у коментарі. Однак дуже рекомендую, хто ще не підписався на наш канал, зробити це негайно, адже щонайменше 3 автори, яких назвав наш сьогоднішній гість, уже давали нам інтерв'ю. Ві Шваб «Незриме життя Аді Лярю» була у нас на каналі, ви можете знайти її у нас в каналі. Ребека Кван розповідала нам про макову війну, і дуже сподіваємося, що зможемо покликати її знову і поговорити про Вавилон. І якщо говорити, зокрема, про Голлі Блек, то я інтерв'ювала її для YouTube-каналу Vivat Publishing, ви можете теж знайти це інтерв'ю. І Медлін Міллер, її «Цирцея», буквально останнє, найсвіжіше інтерв'ю, яке ми вели. Тож, любі друзі, це саме той знак поставити вподобайку цьому каналу, а коли завершите стрім, залишите ваш коментар, адже він дозволяє нам рости, збільшуватись і поширити наш контент інтернетом. Dobrze, no to teraz takie będzie pytanie ode mnie. Właśnie w swojej pracy doktorskiej badam postać Geralta jako mitycznego straży świata, jaki zostaje się niezmieniony wtedy, jak świat dookoła niego zmienia się. I chciałabym zapytać, co pan myśli o takiej wizji? No, wizja dobra jak każda inna. Wszystkie, bo nie jest pani jedyną osobą, która zajmuje się Wiedźminem w sposób, że tak powiem, naukowy. Czy wiemy o ładnych w Polsce kilku pracach doktorskich, magisterskich, monografiach i tak dalej. I zawsze jestem pełen podziwu, że ktoś coś takiego wymyślił, bo ja tego nie wymyśliłem. Ja na to nie wpadłem. Dla mnie po prostu jest to fabuła, która ma być ciekawa, ma być dla czytelnika łatwo przyswajalna. Czytelnik ma ją polubić. A żeby to się stało, trzeba tę fabułę uatrakcyjnić. A uatrakcyjnia się przeróżnymi sposobami. Jeden jest z takich, żeby właśnie jakby sprawić w końcu za pomocą literek stawianych na małych literek, gdziekolwiek, w komputerze. I za pomocą tych literek należy coś stworzyć, coś czytelnik musi odebrać tę myśl. No, jest to łatwiej zrobić niż powiedzieć, no, krótko mówiąc. W każdym bądź razie, no, filozofii to ja do tego specjalnie nigdy nie przykładałem. I nie starałem się, żeby zrobić z moich książek coś, czym później zajmą się naukowcy, pisząc dysertacje. Ale jeżeli piszą, ależ proszę bardzo, czemu nie? Chętnie sam przeczytam, proszę mi przysłać. Dziękuję bardzo. Właśnie też teraz żyję w Krakowie i pracuję z panem profesorem Majkowskim, jaki też pisał o pana. Też, zgadza się. Так.
Дякую. Тепер перекладу і своє питання, і відповідь пана Сапковського. Отже, моє питання було про те, що в своїй дисертаційній роботі я досліджую постать Геральта як міфічного охоронця світу, який завжди залишається незмінним в той час, коли світ навколо нього змінюється. І, власне, відповідь пана Сапковського. Таке бачення мого роману є хорошим, настільки ж хорошим, як і будь-яке інше бачення роману. Коли я писав «Відьмака», я не дуже задумувався над такими темами. Мене цікавило зробити фабулу. Мені було важливо захопити читача, і такі речі, вони... це фабула, просто тому, що такі речі, вони роблять сюжет цікавішим. І, власне, я, коли писав свої книжки, так само особливо не робив це для того, щоб інші люди писали по них наукові роботи, але їх пишуть, і у Польщі є багато дослідників, багато хороших досліджень моїх книжок. І тому, якщо ви це пишете, це чудово. Дякую. Хотіла спитати вас про статтю, яку ви написали у далекому 1992 році під назвою «Пірук або Нєма злота в шарих гурах». В цій статті ви означили ваше бачення, як сформувався жанр фентезі, ну і які виклики вже пройшла польська фантастика і які ще слід пройти. З огляду на те, що минуло вже 30 років. Як, на вашу думку, змінилася ситуація з фентезі як і в світі, так і в Польщі? Дякую. Ten artykuł w fantastyce miał w założeniu być artykułem bojowym, a skoro bojowym, to znaczy demagogicznym i był on, nie bójmy się tego słowa, demagogiczny. Polska fantastyka podówczas była w takich powijakach, nie nabrała jeszcze swojego jakiegoś sensownego charakteru, była jakimś kiepskim naśladownictwem fantastyki amerykańskiej. I ja jako podówczas znawca gatunku, bo znałem go bardzo dobrze, mocno mnie to złościło i chciałem po prostu jakby przyspieszyć rozwój tego gatunku w Polsce. I stąd ten demagogiczny bardzo artykuł. Minęło mnóstwo lat od tamtego wydarzenia, no i co trzeba powiedzieć, że się zmieniła sytuacja bardzo. Podówczas z kanonu książek fantastycznych, konkretnie fantasy, który sam opracowałem i uważałem, że jest kanonem świętym. I kto go nie zna i nie przerobił, to nie może nic na temat fantasy powiedzieć, bo się po prostu nie zna. A prawda była taka, że z tych kanonicznych książek, których było według mnie 100, w Polsce przełożono może 10. Może nawet i tego nie. W tej chwili sytuacja się tak zmieniła, że na dobry porządek, kiedy ja zdobędę książkę, choćby przed chwilą wymienioną Niewidzialne życie Eddie LaRue, zanim ja ją skończyłem czytać, to już był polski przekład, a ja ją czytam po angielsku. Więc zanim ja skończyłem czytać po angielsku, już był polski przekład, już leżał w księgarniach. Tak szybko to idzie. I w tej chwili z tych książek na dobry porządek, które też wymieniliśmy tutaj dopiero co jako wydarzenia ostatnich lat, wszystkie praktycznie, może za wyjątkiem jednej czy dwóch, już są przełożone na polski. Czyli znajomość kanonu fantastycznego poszła niesłychanie do przodu i również widać to w tym, co polscy autorzy piszą. Są to rzeczy oryginalne, odautorskie, dobrze opracowane. Już zapomnijmy o tamtych złych czasach, kiedy rzeczywiście te polskie próby robienia fantasy były
pożałowania godne. W tej chwili sytuacja zmieniła się niesłychanie i już bym takiego drugiego artykułu na pewno nie napisał. Я писав цю статтю. Власне, коли я писав цю статтю, це була така бойова стаття, тому вона була статтєю демагогічною. Давайте так її і називати. В ті часи, коли я писав цю статтю, польська фентезі, вона була вона ще не мала свого особливого характеру. Це було фентезі, написане на такими не дуже добрими спробами взорування на американський ринок, вірніше на американське фентезі. І воно не мало власного характеру. І це мене дратувало, бо я хотів змінити цю ситуацію, а оскільки я дуже добре знаю фентезі, я дуже добре знаю цей жанр, я є знавцем жанру, мені хотілося, щоб ситуація змінилася. І власне, на даний момент ситуація в Польщі дійсно змінилася. Що стосується, наприклад, перекладів, то коли я читав «Незриме життя Аділя Рю», я закінчив його читати, читав я англійською, і коли я закінчив його читати, уже на полицях польських книгарень лежав польський переклад. Тобто це щось, що відбувається дуже швидко. І, власне, все те, що я зазначав як канон фентезі, який має бути прочитаний, якщо ти в цьому є зацікавленим, зараз воно перекладене польською мовою. Тоді, наприклад, раніше зі 100 книжок було тільки книжок 10, а зараз увесь канон є перекладеним, і, на щастя, ці страшні часи поганих спроб польського фентезі, вони забуті, і зараз є багато хорошого оригінального польського фентезі. На це, звісно ж, вплинула наявність канону, який став доступним, і, відповідно, письмо польських авторів, воно стало вирізнятися своєю оригінальністю, і воно стало цікавішим. Дякую. Так, я дивлюся знову на ваші донати. Ми вже назбирали більше 45 тисяч гривень. Дуже дякую всім. Ви можете донатити за лінкою і за оцим QR-кодом, який ви бачите у себе на екрані. У нас перед тим був розіграш лорбука від Вовклаки, тому я хочу озвучити питання, яке перемогло, від пана Андрія Островського. Які особливості мови, культури та фольклору України могли б з'явитися у ваших творах в майбутньому? Дякую. То чилі так, які такі цехи języka, kultury i folkloru Ukrainy mogłyby być w Pana jakichś książkach w przyszłości? Nie wiem, na razie niczego takiego w planie nie mam, ale tak jak mówię, u mnie plany zmieniają się bardziej niż pogoda i takich rzeczy nie wykluczam. Ja może zdradzę tajemnicę, że ja miałem w planach podobną książkę w duchu do trylogii husyckiej, ale dziejącą się w czasach, powiedzmy sobie, no wiek XVII, czyli wojna 30-letnia, powstanie Chmielnickiego, tak zwany szwedzki potop, czyli wojna polsko-szwedzka. Na razie jest to bardzo w dalekich planach, być może już nawet jeżeli jakieś materiały wpadną mi w rękę, to sobie je odkładam, być może się przydadzą, a być może nie. Jakby ktoś przestudiował moją biografię, to zauważy, że ja mam 76 lat i wiele czasu to mi nie zostało, no jeszcze powiedzmy sobie 30, prawda? No, przez ten czas można napisać książkę, można nawet dwie, no nie więcej. Dziękuję bardzo.
Ну, власне, як я вже і казав раніше, то плани мої змінюються. Наразі таких планів я не маю, але, в принципі, все могло би бути, і, можливо, тоді це були би теми там 13-річної війни, шведської війни, теми про Богдана Хмельницького. Але хочу зауважити, для тих, хто слідкує за моєю біографією, мені вже 76 років, і за цей час, думаю, в принципі, можна щось написати. Думаю, книжку чи дві ще написати можна, тому якісь власне, речі, які мені потрапляються, я їх собі відкладаю, так що усе може бути. Мені здається, що це надзвичайна відповідь на дуже цікаве питання, і будемо чекати на таку книжку. Шановні глядачі, вас неймовірно багато, це дуже тішить. Від вас надійшло неймовірно багато запитань. На жаль, ми на всі, вочевидь, не зможемо попросити пана Анджея дати відповідь, але мені особисто сподобалось питання від аудиторії. Яка риса Геральда від самого пана Анджея, від його характеру, яку він привніс в образ відьмака? Питання таке, чи є якась така cecha pana, jaką pan napisał w postaci Geralta? Nie, myślę, że nie. I tak żadna i każda, i wszystko. No, trudno, żeby postać wymyślona przez autora w pewnej mierze jakichś cech autora nie posiadała. To nie tak łatwo. Ale z drugiej strony, no przecież jest to fabuła. Fabuła nie dość, że fantasy, to jeszcze w ogóle, każda fabuła jest fantastyczna. I nie pisze się książek o sobie. Pisze się książek o bohaterach, bohaterów się wymyśla, nadaje się im własne cechy i im lepiej się to zrobi, tym to jest dla czytelnika ciekawsze i milsze w czytaniu. Kogo obchodzi, kim ja jestem? Czytelnika obchodzi, kim jest Wiedźmin albo inni bohaterowie. Дякую. Власне, думаю, що ніякої такої риси немає, або ж можна сказати, що це ніяка і водночас кожна риса, тому що складно створити персонажа і якось геть його відокремити, але коли я створюю персонажа, я створюю перш за все персонажа. Я пишу книжку, я роблю фабулу, адже персонажу не цікаво, хто такий автор, персонажу цікаво, хто ж такий цей герой. Дякую. Любі друзі, і ще кілька запитань від аудиторії. Отже, запитання таке. Що вас наштовхнуло створити відьмака як доволі чуйного персонажа? Загалом відьмаки не такі. Геральт видається доволі особливим, як на представника своєї професії. Chodzi o to, że Geralt bardzo różni się od innych Wiedźminów. On jest taki bardzo czujnym mężczyzną. I co spowodowało pana napisać Geralta właśnie takim? To jest, wracam do tego z uporem pewnym, ale jest to postać wymyślona, która ma służyć fabule. Ma być ciekawa, a żeby była ciekawa i dla czytelnika strawna, trzeba nadać jej pewne cechy. To już jest zadanie autora. Ma się i różnić od wszystkiego i ma być podobny do wszystkiego, bo jeszcze raz mówię, jest to trudniej powiedzieć niż zrobić, ale na tym rzecz polega, czyli że wszystko służyć musi fabule. To ma być rzecz ciekawie napisana i miła w czytaniu. To trzeba w jakiś sposób osiągnąć, a w jaki sposób to osiągnąć? Za pomocą ciekawego bohatera. Jest to jeden ze sposobów, są inne. Dziękuję bardzo. Власне,
я це зробив, тому що такий персонаж він цікавий для читача, адже писання книжки воно вимагає того, щоб її було цікаво читати і щоб її було приємно читати. І головним, я наголошую, є фабула, і тому такий персонаж він працював власне на цей сюжет. Дякую. Так, у нас продовжується ще питання про персонажів, і питають, чому в Єніфер такий специфічний запах. Dobrze. Wymyśliłem to, po prostu wymyśliłem. Nie istnieją takie perfumy, wymyśliłem to. Я просто вигадав такі парфуми, ніколи таких не бачив, я їх придумав. No tylko teraz jest właśnie dużo takich różnych parfumów. Добре. Іро? У нас дуже багато запитань і направду небагато часу. Давайте тоді останнє запитання. Марта, я знаю, що в тебе є останнє відкладене запитання, адже ми вже говоримо більше години. Тож, любі друзі, час поволі згортати наш ефір. Та і кіт пан Анже сигналізує просто, що ми маємо відпускати нашого шановного автора. Пане Анже, але в принципі, якщо вам захочеться ще дати якусь відповідь на ті питання, які пишуть глядачі, то це теж можна буде зробити, якщо у вас буде бажання, час, але, мабуть, уже не в межах цього ефіру. Марто? Tak, proszę pana, chodzi o tym, że teraz będzie jeszcze jedno pytanie i tam, czy chciałby pan na przykład odpowiadać na jeszcze jakieś inne pytania, ale no tak myślimy naprawdę, że to może nie w ramach tego eteru, co mamy teraz. Nie widzę problemu. A, to pan może teraz tak, też. Tak, pewnie. Możemy kontynuować, tak? Możemy. Добре. Давай тоді Марта питання. Dobrze. Wtedy tak. W tradycji ukraińskiej są takie różne słowa oznaczające mężczyźni praktykujących magię. Charakterniki stepowe na przykład, molfary górne. W czasach Rusi Kijowskiej byli Wolchwy oraz Widuny. Słowo wiedźmin jest rzadko używane i znamy, że ono jest takim więcej charakterystycznym dla Polski i już wiemy, że to pan mówił, jak te słowo się zjawiło w pana. I tak chciałam by spytać o takiej tej typologii i gdzie stoi ten Wiedźmin, gdzie stoi ten Geralt w tej typologii innych mężczyzn, jakie praktykują magię. I czy pan jakoś skorzystał się z jakiejś takiej typologii? No, niespecjalnie, dlatego że no, na pewno w założeniu fabularnym Wiedźmin nie jest czarodziejem. On może zadane mu zostały te pewne cechy magiczne, ale samym takim, jak to Anglicy mówią, magic user, on nie jest w żaden sposób. Oczywiście w Polsce są też liczne określenia na praktykujących magię. Charakternik jest polskim słowem również i występuje u Sienkiewicza jako ktoś, kto posługuje się charakterami, czyli znakami. Wołch jest słowem używanym często w polskiej literaturze. A w tej klasyfikacji z całą pewnością nie ma żadnych punktów stycznych pomiędzy moimi czarodziejami w mojej książce, a Wiedźminami. To są dwie całkowicie różne jakby zasady grupy. Oczywiście wymyślone na potrzeby fabuły. Nie ma to również żadnego odniesienia, przynajmniej większego, choćby do jakiejś mitologii, czy legendarnej historii. Zostało to przeze mnie całkowicie wymyślone. Dobrze, dziękuję bardzo. Ну, власне, я не можу сказати, що я спеціально користувався якоюсь такою типологією. Перепрошую, моє питання було про те, чи
використовував пан Анджей Сапковський типологію, є, наприклад, притаманно для української традиції, в якій ми маємо характерників, в степовій частині України мольфарів, в гірській частині України в Київській Русі були волхви і відуни. І, власне, питання було про те, де стоїть відьмак пана Анджея Сапковського серед цих інших постатей. І власне відповідь. Я не використовував такі образи спеціально, і, власне, мій Геральт, він не є чарівником. Тобто є чарівники, в моєму світі є чарівники і відьмаки, і це дві різні групи, які я створив для того, щоб, власне, знову ж таки, для фабули, бо це мені було потрібно для мого сюжету. І ми теж маємо слово характерник, наприклад, воно вживається у Сенкевича, це є польське слово також, воно означає людину, яка використовує характери, тобто знаки. І в цій класифікації я не можу сказати, де є Геральт, адже він є повністю вигаданий, я його повністю вигадав. Дякую. Підкажіть, будь ласка, про доплерів. Їх нам представили в оповіданнях і представили, що це істоти здатні переймати звички, вигляд і всі манеризми інших персонажів. А підкажіть, будь ласка, чи, можливо, доплери з'являлися надалі в інших романах, однак ми їх не помітили? Tak, chodzi o takiej tych. Nie, czyli, przepraszam, nie pamiętam, czy to tak po polsku będzie Doppler też? To jest No, występował w opowiadaniu, tak, to prawda. Aha, Słowo dobrze. wymyślone przeze mnie. Dobrze, dziękuję. No to wtedy pytanie takie, czy może być takie, że te Dopplerzy są w innych książkach, no tylko my nie wiemy, że oni tam są. Może tak, może nie. No, wiadomo, że powiadam, słowo Doppler zostało wymyślone przeze mnie, ale bazowane na legendarnej postaci, która nazywa się Doppelgänger. Czyli jest to stworzenie czy potwór, który potrafi zamienić się z kimś na realną osobę, a według legendy to prawdziwą trzyma gdzieś uwięzioną, a sam ją udaje, prawda? Świetnie postać służyła jednemu opowiadaniu. Opowiadanie zostało skonstruowane właśnie na tej bazie. Posłużyła i dziękuję. Może zejść ze sceny. Ciekawe pytanie, czy ktoś z tych innych postaci jest Dopplerem? A kto No tak. wie? Ja tego nie wiem, ja tego nie napisałem. A skoro nie napisałem, to nie jest. Добре, дякую bardzo. Власне, цікаве питання, тому що, а може бути, а може й ні. Я слово «доплер» вигадав для свого одного оповідання, і цю істоту я сформував на основі легендарної істоти Допельгеймера, який, власне, може перемінитися в іншу людину, в іншу особу, а ту особу, в яку він змінюється, він ув'язнює, він тримає десь у себе. Цей персонаж був потрібен мені тільки для одного оповідання, я його увів, та й, власне, все, більше не було. Якщо ви питаєте, чи є доплери в інших моїх книжках, то ні, я такого не писав. Якщо я такого не писав, значить цього не було. Ну і останнє питання нашого інтерв'ю. Шановний пане Анджею, а над чим ви працюєте зараз? Чи пишете якусь книгу? Właśnie pytania o tym, czy pisze pan teraz jakąś książkę. W zasadzie to nigdy tych rzeczy nie mówię, dlatego że no nie wiadomo, ze mną nigdy nie wiadomo. Może coś zrobię, może nie zrobię, a do tej pory jak mówiłem, że coś napiszę, a potem nie napisałem, to ludzie mieli pretensje, tak jakbym ich oszukał, że to skłamałem, nieprawda. Dlatego niechętnie mówię o tym, co robię, zanim nie skończę tego robić.
bo dopóki nie skończyłem, to uważam, że tego nie ma. No ale ponieważ no, dla Ukraińców to ja zawsze robię wyjątki, więc teraz też zrobię. Tak, pracuję nad nową książką o Wiedźminie dosyć pilnie. Nie powinno być jeszcze, może rok, nie dłużej. Przepraszam, ostatnie słowo nie słychałam pana. Że to jest ostatnia książka o Wiedźminie. Co Tak, tam było? nowa książka o Wiedźminie się robi. Aha, dobrze, dziękuję. Jeszcze roki będzie. Добре. Власне, я зазвичай не говорю про свої плани, над якими я працюю зараз. Тому що коли скажу, потім будуть претензії, а чому ви не зробили? Ну ні, я кажу, зроблено, ну тоді воно є. А якщо його не зроблено, то його ще немає. А то мені можуть казати, що я брешу. Але, ну, власне, для українців я завжди роблю винятки. І для вас я можу сказати, що так, я працюю над іще одною книжкою про Відьмака. І думаю, десь рік і вона буде. Ще одна книжка. Любі друзі, це був неймовірний час спілкування із автором Відьмака. Ми страшенно раді, що ви всі тут зібралися, за всі ваші коментарі, за всю активність на цьому стрімі. Ми дуже би хотіли, аби, звичайно, ми могли якомога більше часу присвятити саме їм. Однак ми розуміємо, що якщо не зупинимось, то вже ніяких галів у нас і не буде. Тож давайте завершимо на дуже позитивній ноті. Пані Ірино, скільки грошей ми зібрали сьогодні для госпітальєрів? 49 862 і 96 копійок. І ну, ми докинемо, щоб було 50, звісно. От, так що дякую всім, хто донатив, дякую всім, хто підтримує нашу армію. Круто! І головне, пане Анджею, дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас приєдналися. Тобто не лише відповідали на наші запитання і відкривали деталі, які невідомі іншим, а і за те, що допомогли нам зібрати майже 500 гривень на потреби ЗСУ. Так, дякуємо bardzo Дякую пану. вам. І, Слава Мені Україні! здається, що Героям слава! це один з найкращих результатів на нашому каналі, і свідчить він про те, що українці неймовірно люблять вашу творчість і дуже чекають на нову книжку, і завжди чекають до себе в гості. Тому ми будемо раді вас бачити в Україні після перемоги. Дякуємо вам і дуже дякуємо, що до нас долучились. Дякую. Дякуємо вам. bardzo panu za to, że mógł dołączyć się do tego streamu i jest to dla nas bardzo ważne i jest to, za to my bardzo wdzięczni. I tak jeszcze no, myślimy, że o tym, że to jest taki teraz stream, jakiego jeszcze tutaj nie miały, że to jest taki jeden naprawdę najlepszych. No i jeszcze jest takie malutkie pytania, jak się nazywa ten kotek pana? Murka! Murka, no bo to też taki gość był tu. Ja myślę, że to trzeba było jego nazwać. Dziękuję. Любі друзі, на цьому ми будемо вам дякувати і бажати вам гарного вечора. Уже зовсім незабаром ми анонсуватимемо наші наступні стріми. Нагадую, що ми ютуб-канал Фантастичні Токс, ми усі письменниці, тож ви можете подивитися на наші книги, будемо дуже вдячні. Також ми запрошуємо інших письменників, і ми вже маємо погодження від ще одного світового фантаста, якого ми десь скоро анонсуємо. Тож не зле буде підписатися на цей канал, поставити коментар під цим відео для того, аби якомога більше людей дізналося про величезний секрет, який пан Анджей відкрив українським фанам Відьмака, ну і розповісти всім навколо, з ким ви сьогодні мали нагоду поговорити. На цьому дякую і до зустрічей!